Усім привіт! З вами Анастасія Пернець з прогнозом погоди на 13 грудня. По області синоптики прогнозують хмарність та легкі опади. Температурні показники залишаться незмінними. А зараз до детального прогнозу для Дніпра та міст області. Отже, у Дніпрі очікуємо хмарність протягом дня. Зранку термометри покажуть 0, вдень – плюс 1. Ввечері температура знову опуститься до нуля. Вітер буде помірний, його пориви сягатимуть 11 метрів на секунду. Тиск атмосфери комфортний. Майбутні мами особливо прагнуть виглядати привабливо навіть у похмурий день. Як одягатися не лише гарно, а й зручно та безпечно для малюка. Все, що треба, є в магазині для вагітних Маргаритки. На вулиці Старокозацькій, 48А, працює шоурум. У Марганці та Нікополі хмарно та вітряно. Протягом дня у Нікополі можливі опади. Денна та нічна температура – плюс 1 градус. Трохи тепліше буде у Кривому Розі та Жовтих Водах. Температурний максимум в день сягне 2 градусів з позначкою «плюс». Вночі – 0 та легкі опади. Вітер – до 5 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді синоптики прогнозують від 0 до плюс 2 тепла. Пориви вітру сягатимуть 11 метрів на секунду. Таким був прогноз на 13 грудня. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. До нових зустрічей!